Сергій Висоцький, народний депутат, фракція Народного фронту. Чи підтримуєте ви розрив дипломатичних стосунків з Росією? Наше сьогоднішнє опитування. Пане Висоцький, ви є заступником голови парламентського комітету з питань свободи слова. Дуже багато було розмов про те, що в разі введення воєнного стану це дає владі можливість закривати засоби масової інформації. Теоретично, хто в разі початку роботи цього воєнного стану після нападу Росії має право закривати засоби масової інформації? У кого будуть оці повноваження? Після сьогоднішнього дня в мене досить таке прикре відчуття після сьогоднішньої Верховної Ради. Тому що вчора, коли з'явилася інформація, яка дуже нас всіх стурбувала, яку ми переживали через всю ніч, про напад Російської Федерації на наші кораблі, про фактично відкриття нового фронту в Азові, ми всі почули новину про воєнний стан, і суспільство злякалося. Суспільство потребувало від своїх політиків, від народних депутатів, від міністрів конкретної відповіді, спокою, сміливості та відповідальності. Що ми побачили сьогодні в Верховній Раді України? Цирк, срач, балаган і жодної відповіді по суті. Ми побачили, як наші політики, яким очі застелили вибори вже, причому усім, вони, як собаки над кісткою, почали трястись над датою виборів, над темою виборів. І не було задано ні Муженку, ні Турчинову жодного питання по суті. Що таке російська військова загроза зараз? Яка ситуація в Азові? Які загрози по нашому кордону? І які загрози внутрішні? Тобто, навіщо вводити військовий стан? Верховна Рада сьогодні, на жаль, провалила тест, який ми провалювали і 100 років тому, на відповідальність і на те, що інколи, не завжди навіть, тому що це політика. Але в такі критичні часи треба поставити свою якусь амбіцію нижче, ніж питання виживання та безпеки держави. Сьогодні ми провалили тест на національну безпеку, на жаль. Щодо воєнного стану. Я був сторонником введення воєнного стану у повному обсязі і на усій території України. Саме за тих причин, що він обмежує деякі права громадян. Тому що, як не обмежуючи права громадян, ми можемо боротися з п'ятою колонною. Скажіть мені, от хто такі агенти Кремля в Україні? Це люди, які приїхали з паспортом Росії чи з якоюсь башкірською пропискою? Хто такі медіа-агенти Кремля в Україні? Хто такий в кінці кінців пан Медведчук? Це все громадяни України. Ми у своєму лібералізмі доборолися за 4 роки до того краю, коли всі об'єднані представники опозиції, як і кремлівської опозиції, яка літає до Суркова і виступає тут в черговий раз як партія регіонів за підвищення віртуальної економіки, а насправді за грабунок людей, так і демократична опозиція, вони поєднуються і єднаються в тезісі про те, що українська влада про щось домовилась з Путіним, про те, як потопити наші кораблі. Тобто вона повторює ці мисловіруси за російською пропагандою, за ефірами Russia Today і «Россия-24». Ми доборолися до самого краю, коли ми дозволяємо в нашій політиці, політичній та виборній логіки застелити усе і розвалювати власну державу. Тому я був великим сторонником того, прихильником того, щоб ввести воєнний стан на усій території. Саме для того, щоб за декілька місяців Петро Порошенко, отримавши ці важелі, а до цього він казав, що важелі небагато, він зміг довести нам, що його лозунг, його слоган «Армія, мова, віра», його прагнення піти геть від Москви, вони реальні. Показати нам, що пан Медведчук може сидіти по ночам не тільки на Банковій, як він зараз сидить, а сидить в СІЗО. Що агенти впливу Росії можуть бути притягнені до відповідальності, а не ходити по телевізійним ефірам, як сьогодні деякі представники в цій студії, що колаборанти наказані, що воєнна машина заточена на те, щоб відбити агресію зі всіх кордонів. Тому, знаєте, що насправді сьогодні відбулося? Ми дали президентові карт-бланш усього цього не робити. Тому що ми, як Верховна Рада, могли би спитати з нього, якщо цього не було під час військового воєнного стану, ми могли би спитати: Петро Олексійович, де Медведчук в камері? Де інвентаризація російського майна та націоналізація російського майна, яке розбещує наші політичні партії? Ми що, не знаємо, що саме російське майно і російський бізнес тут фінансує усі ці сепаратистські рухи? Да, російський бізнес, який частина влади дозволяє тут функціонувати. Ми могли би спитати, а що відбувається з агентурами? З агентурами в українському виборі, так званому руху Медведчука. Чому вони не сидять? Ми могли би все це спитати. Сьогодні ми дали президентові карт-бланш на те, щоб відповісти Верховній Раді. Це не у моїх повноваженнях. Ми ввели тільки військовий формат воєнного стану в декілька областях. Тому, на жаль, я вважаю, що сьогодні ми провалили тест на державність. Зрозуміло. Що стосується свободи слова, вибачте, то в тому числі за моєю ініціативою парламент України ухвалив постанову щодо санкцій по відношенню до медведчуківських каналів, до каналів, які є зброєю Росії в українському медіапросторі, Ньюс Уан та 112 канал. На жаль, президент України та РНБО жодного разу за ці 3 вже тижні, які пройшли з часу ухвалення цієї постанови, не змогло зібратися і внести їх до санкційного списку. Тому мені дуже хотілося б побачити воєнний стан та внесення цих телеканалів до санкційного списку. Мені дуже хотілося б побачити, що проросійські медіапомийки закриті. Зрозуміло. Дякую, пане Висоцький. Сергій Висоцький, народний депутат від Народного фронту, був біля центрального мікрофону.